Пан Віталій приходить на зміну. Одягає рукавички та стає до роботи. Чоловіку 37 років. 15 з них він працює у супермаркеті на посаді пакувальника. Має графік з 8 до 12. За цей час встигає з легкістю перебрати 8 ящиків з овочами. Що не сидіти в чотирьох стінах. Я перебираю цибулю, картоплю, буряки, моркову. Все перебираю. Віталій народився з діагнозом синдром Дауна, але хвороба не стала на заваді його кар'єрі. Ба більше, чоловік має мрію. На неї і відкладає зарплатню. Все чесно, мені треба нова квартира, двохкімнатна. Віталій пліч-опліч працює з Оленою. Жінка ділиться. За час роботи вони стали справжніми друзями. Ми з самого початку стали друзями. В гості друг до другу ходимо. Він дуже добрий, дуже дружелюбний чоловік. Завжди поможе, завжди підскаже. Професіоналізм і працьовитість Віталія відзначає керівниця магазину, пані Ольга. Жінка каже, він повністю справляється зі своїми обов'язками. Відповідальний співробітник, він дуже любить свою роботу, йому дуже подобається допомагати колегам, він дуже любить пожартувати. Добрий, хороший хлопець. До супермаркету пана Віталія влаштувала його мати. Жінка ділиться, побачила оголошення. У ньому шукала працівників з першої та другої групи інвалідності. Тож Людмила вирішила скористатися можливістю. Я рада була він. Я завжди налаштовувала на те, що треба працювати, що всі ми працюємо, я працюю, всі ми працюємо, треба щось кудись десь устраюватися. Він теж був налаштований так. Ну, пішов потихеньку там почав робити. Я все время його казала, що треба, надо. Окрім роботи в супермаркеті, пан Віталій також займається спортом і відвідує театральний кружок. Зараз він активно готується до нової вистави. Даниїл Ніколаєнко, Валерія Поцелуйка, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».